Погода у Харкові в найближчі дні залишатиметься прохолодною. У середу синоптики прогнозують опади та сильний вітер. Сонце буде тільки зранку, а до обіду почнеться дощ, що буде мрячити до вечора. 12 травня, середа. Хмарно з проясненнями. Невеликий короткочасний дощ. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря. Вночі 3-8 градусів тепла, вдень 12-17 з позначкою плюс. А вже у четвер поступово почне підніматися нічна та денна температура повітря, а вітер, обіцяють, вже не такий сильний. У п'ятницю обіцяють 25 градусів в день, але з короткочасним дощем. 13 травня, четвер. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря. Вночі 3-8 градусів тепла, вдень 19-24 з позначкою плюс. 14 травня, п'ятниця. Хмарно. Невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Температура повітря. Вночі 7-12 градусів тепла, вдень 20-25. Спеціалісти також попереджають, що з 12 по 17 травня почнеться затяжна магнітна буря. Її пік припадає на 13-14. Такий спалах може сильно позначитися не тільки на здоров'ї метеозалежних, а й на самопочутті інших людей. Тож фахівці радять уникати стресу, зайвих навантажень, а приділити більше уваги відпочинку. Марія Соловйова та Євген Клочко, Харківські Звістя.